Тисячі прихильників Саакашвілі мітингують біля суду в Тбілісі. Вони зібралися на захист експрезидента. Між ними і правоохоронцями винний конфлікт. Поліція Грузії затримала вже двох учасників акції протесту. Серед них експерт Тбілісі Гігі Гулава. Його пов'язали за непокору поліції. До того ж, ситуація з мітингувальниками загострилася після того, як правоохоронці попросили їх звільнити проїжджу частину. Кілька активістів піднялися на дах будки охорони та розмаху. Вали прапорами поліція застосовувала проти них перцевий спрей за інформацією. Змі кільком учасникам акції знадобилася медична допомога. Один з них з непритом.